дня, шановні телеглядачі. Мені надзвичайно приємно привітати сьогодні вас з Днем Незалежності. Власне, 24-та річниця Незалежності – це привід для кожного замислитися над тим, що взагалі ми вкладаємо в це поняття. Як ми сприймаємо ці 24 роки? Озирнутися, проаналізувати, які помилки ми робили, що робили не так, можливо, проаналізувати і успіхи, і подумати над майбутнім нашої держави. Саме про це сьогодні будемо говорити з нашою гостею. Це голова Черкаської обласної ради Валентина Коваленко. Вітаю вас, Валентина Михайлівна. Доброго вечора. От скажіть, будь ласка, якщо говорити про саме поняття незалежності, для вас в першу чергу це що? Ви знаєте, з одного боку це досить просте питання, але коли переживаєш досить серйозний відтинок часу, переживаєш і розумієш, а взагалі для чого дається незалежність, то зрозуміло, що напрошуються певні такі думки і висновки. Власне, ті 24 роки, які ми пережили, думалося, що ми незалежні. Виявляється, що ми потрапили ще в більшу залежність. Яким чином? Просто ми втратили пильність. І ви знаєте, в 90-му році, коли я тоді ще початкуюча поетеса, хотіла висловити свої такі романтичні почуття з приводу того, що ось-ось проголошувати незалежність, що все-таки оте намріяне, намислене тими попередніми поколіннями, які відійшли у вічність, і все це дано нам Богом, так, ця незалежність, що все абсолютно в нашій державі має налагодитися, що ми нарешті вийшли з отих пут, з того, будемо казати, символічного кола республік сестер, коли одна, будемо казати, із них старша чи старший брат, як ми довгий час казали, дотувалася практично всіма. Здавалося, що ми будемо самостійні і своїми ресурсами природніми, своїми ресурсами людськими ми зможемо вийти на такий рівень із такою швидкістю, що, звичайно, що нам буде заздрити світ. І ті слова мої, я пригадую, як я писала там, такі вони стали хрестоматійно навіть характеру. «Вчиняй, народе мій, свою хлібину, на дріжджах на своїх, не на чужих, вона хай зійде волею в країни, дасть синові і батькові пожить». Я коли аналізую зараз ці слова, думаю, чого я тоді сказала «дасть синові і батькові пожить». Ми ж коли висловлюємося, то, напевне, ми висловлюємо в першу чергу свої почуття, які десь закладені підсвідомо. Можна ж було сказати матері і батькові, чи доньці і матері, і так далі. Питання навіть було не в Римі, а десь на несвідомому рівні. Оце озвучені були основні такі слова – батькові і синові. Ви знаєте, довгий час, аж до цих пір, власне, ми, аналізуючи свою державність, аналізуючи свою ментальність, сходилися до того, що ми народ, власне, емоційний більше, і от материнське начало в нашій нації, власне, в нашій поведінці, коли аналізувати навіть творчість, так, завжди переважало. І от оця стихія, оця емоція, оця наша романтичність захмарнена, вона завжди, як у тих романтиків, закінчувалася депресією або якимось таким розчаруванням. Тому що не було оцього балансу емоції і розуму, емоції і свідомості. Не було того рівня духу, який би дозволяв би нам робити посутні кроки у встановленні державності через національну ідею. Ну, проголосили незалежність. За шароварами і вишиванками, за деклараціями в освітніх закладах, так? Коли ми говорили дітям, і я, зокрема, як вчителька тоді ще, ми маємо бути патріотами. Чи все це могло приживитися в дітях по-справжньому? У молоді? Без того реального переживання війни, без реального переживання втрати, взагалі можливої втрати території нашої, можливої втрати абсолютно мови, можливої втрати цієї незалежності внутрішньої,
тої свободолюбності нашої, так, по-справжньому не можна зрозуміти, що таке незалежність, і по-справжньому не можна стати патріотом. Тобто та незалежність, яка була тоді проголошена, забалакали ми її. Ми втратили пильність, коли ми думали, що ми обрали президента, справді українського, так? І все склали руки. Думали, що все. Надалі все воно піде. Президент, який сам патріотичний, мав би зробити всі кроки, про які мріяли давно українці. Але вся справа в тому, що незалежність – це саме той стан, який має в собі кожна людина викликати і зрозуміти. І тому тільки зараз, переживаючи війну із Росією, реальну війну, коли фізично гинуть небесні сотні, тисячі, коли діти з Донбасу пишуть отакі вірші, які я днями прочитала в інтернеті, як одна дівчинка про літо пише, що моє літо в підвалах і під пострілами. Оце тоді, коли це ти все бачиш, переживаєш, коли отими багряними журавлями приправляють зі сходу України нам наших хлопців, а їх уже на Черкащині сотня, уже наша черкаська сотня, от тоді по-справжньому ти думаєш, от чого варта незалежність. Просто за словами, за вишиванками, за шароварами ми втратили, правда, пильність і служби безпеки України у своїй більшості тоді собі продовжували працювати із ФСБ. Валентина Михайлівна. Розумієте, і Україну таким чином тихо зливали, коли ми там співали пісень українських, у вишиванках показували, що ми любимо Україну, зливали Україну на тому рівні, десь на прихованому, серйозно зливали. І ми побачили тільки зараз, що зробили з нами, що втратили ми армію, і що ми зараз на ходу плекаємо свої збройні сили, тому що наступила реальна війна. Не АТО, а війна, таке сотні разів хочеться стверджувати. От незалежність якраз і зараз тільки посутньо розуміється, що це є таке. Тобто, власне, саме в критичний момент, так, початку Майдану, от воно і виявилося, так, воно все виплеснулося. Так. І те розуміння, ми проблеми, що так, нібито відділившись від Радянського Союзу, ми думали, що це вже все, можна на поставити крапку і так, жити, так. А виявилося, що глибинно ми постійно залежали. Так. І, тобто незалежність має бути в першу чергу, це самодостатність країни, самодостатність в економічному плані і в плані, ви знаєте, людського капіталу. У нас є прекрасні природні ресурси, у нас є можливість бути багатою державою, але нас продовжує роз'їдати корупція. І знову ж таки продовжуємо наступати на ті ж граблі. Знаємо проблеми, знаємо, де вони ці проблеми заховані, показуємо певні результати, що ми боремося з корупцією. І, наприклад, я це роблю чесно, але я розумію, наскільки система страшна, наскільки вона збудована міцно. От ми, знаєте, збивали тільки, що чогось так в мене асоціація. На будинку рад, от, виконуючи закон про декомунізацію, лупали будівельники саме оці знаки, комуністичні символи. Так? Попробуй їх збити. От уже робили, так робили на віки. От, слава Богу, що ота все-таки ідеологія відійшла, і тут наше велике, для того, щоб, не, щоб ми таки були незалежними, дуже багато в плані треба попрацювати із нашою справжньою національною ідеєю, щоб та підсвідомість все-таки прокомуністична, вона витравилася звідти, щоб по-справжньому кожен відчув, що ми є, власне, окремішна нація, от, і ми самодостатні. Але, знову ж таки, треба мало над собою кожному зараз ще працювати. Треба просто зараз разом братися і лупати оцю скалу системи.
От, яка не піддається, яка противиться, вибачте. І все практично продовжується в інших формах, більш прихованих формах. От. Але мені... знову ж таки за деклараціями, за деклараціями. Мені здається, що це ще все ж таки в нашій ментальності, знаєте, така трохи нерішучість і очікування того, що хтось за нас щось вирішить. Так. Покладаються сподівання на владу, відтак і відповідальність на владу. Так. Покладаються сподівання на наших європейських сусідів, на Сполучені Штати, які мають нам допомагати проводити реформи. А, власне, от скільки ми б не говорили, все одно, без нашого втручання, без активних дій, без нашої свідомості, ці зміни не можуть відбутися. От якраз наступив сьогодні час громадянської активності. Мені дуже подобається, що коли приходять люди до мене щоденно на прийом із своїми проблемами, от, то все-таки частина з них і кажуть, а що вам треба допомогти? Ми знаємо, що вам реально важко. Що цей час переживати зараз надзвичайно важко, а тим більше, будучи у владі, знаючи масу цих проблем, які з'явилися в мирний час цих проблем, які зараз ми маємо, не переживали попередні влади, розумієте? От. В них зовсім інші були акценти. А тут, знаєте, неослабно треба тримати пульс, тому що ти знаходишся на виду у громадянського суспільства, яке активне, яке недремно слідкує за твоїм кожним кроком, настільки ти чесний. І не дай Боже, десь щось сказати не так, то взагалі це є гріховно зараз. Взагалі є гріховно зараз чинити речі і жити заради себе, заради своїх меркантильних інтересів. Зараз час настав просто продемонструвати людям, щоб вони не впали остаточно в розпач, у депресію, що влада таки щось робити спроможна, і вона хоче робити. Але треба допомога, бо, знову ж таки, щоб ми не зробили тих самих помилок. Не надійся на когось, а контролюй. От продовжуй контролювати кожен крок з метою допомогти і зрушити цю систему. Валентина Михайлівна, от як ви вважаєте, все ж таки от ті реформи, які за ці роки намагалися проводити, чому жодна з них не була доведена до якогось логічного завершення, відчутного результату? Вся справа в тому, що це невигідно було тим, хто декларував ці реформи. Для того, щоб бути обраними, знову ж таки, продемонструвати суспільству, що всі ж правильно вибирали. От шлях реформ – це, власне, той шлях оновлення країни, правда? Але приходили до влади. Декларації закінчувалися, знову ж таки, деклараціями. Інша влада навзамін приходила, і з політичних міркувань її ті реформи не підходили. І все це не завершувалося, зрозуміло. Сьогодні ж реально є бачення того, що влада таки хоче запровадити ці реформи. Чого? По-перше, вони потрібні. По-друге, чого потрібні? Тому що, по-друге, вимагав Майдан. Майдан вимагав, щоб владу передати радам на місця. Майдан мав можливість вибрати саме тих людей, як ми бачили процес ось цей, на посади, в яких вони бачили можливість і спроможність змінювати світ оцей навколо корупційний. Так? От. Але з іншого боку, ми маємо дуже багато проблем із тим, що чому не реалізовуються реформи. Не приймається на вищому рівні державному законодавча база. Ставиться спочатку віза, потім кінь. І це є правда. Прийняли закон, от тоді безпосередньо цей закон всі мають виконувати. У нас навпаки, об'єднуємо громади, а потім чекаємо закону. Це абсолютно неправильно, це нелогічно, це алогічно. І це невротично реагує на такі речі і громада. А ми, як влада місцева, маємо перед громадою тримати звіт і пояснювати, чому саме так відбувається. Тобто ми в ситуації надзвичайно складній. Але допомога громади, допомога наших людей – це є якраз можливість здійснювати логічні, нормальні, реальні кроки. Треба зараз цей час пережити. Нас Бог випробовує, нас світ випробовує, Україну, на мужність нашу. Так от якраз отой
дасть синові і батькові пожить, те, що я говорила на початку, це бажання мужності, насправді духовної мужності. Тому що саме чоловіче начало, чоловік, як такий, мав би зараз у нас займати серйозну основну позицію. Не жінка, а чоловік. Не в фізичному плані, а в духовному плані. Бо жінка – це є душа, чоловік – це є дух. І коли б зрівноважено було це, як в сім'ї, і душа, і дух, у нас би було все прекрасно і ідеально, у нас би була гармонія, щоб не переважала емоція, чуття романтичне, а щоб була і свідомість. Так от якраз на свідомості, духу якраз досить довгий час не вистачало. Нам треба зараз підважити чоловіка як такого, батька, тому що більше мати керує, більше на жінку покладена відповідальність. Хоча, бачите, зараз вибори йдуть і вже почали звертати увагу на гендерну політику, бо таки жінки багато роблять, жінки відповідальні, а коли до політичних розкладів, то що, всі чоловіки при владі. Я, власне, от, знаєте, хочу повернутися ще раз до цих ваших рядків. Я думаю, що сьогодні літературознавці могли б тлумачити в різних планах. Звичайно. І знов-таки, зважаючи на ситуацію на Сході, на війну, так, яка сьогодні забирає, на жаль, кращих з чоловіків в основному, які могли б віддавати свої сили розвитку держави. Так. Вони сьогодні боронять наші кордони. І це, власне, ще один підтекст, про який навряд чи ви могли 20 років тому навряд подумати. Навряд чи, але підсвідоме воно якраз і відчуття його ґрунтується на чому? На нашому досвіді. Все просто так нічого не відбувається. Ми зараз абсолютно по-новому тлумачимо всі ті кроки і наших попередників. Треба просто робити висновки. Ніхто з цього ніколи не робить висновків. Треба аналізувати історію. От. І не йти по дантовому колу, а все-таки розірвати його. І розуміти, на що треба робити основні акценти. Нам зараз от, про європейський напрямок зрозуміло абсолютно. Але оця війна, ми бачимо, що трохи настрахала вже і Захід. Так? І ми розуміємо, що ми зараз самі в першу чергу мусимо захищати себе, ні на кого не надіючись. От. Хоча в окремішно в цьому світі, жорсткому світі, так, геополітичному, самому бути дуже складно. Так що треба єднатися і розуміти, що проблему, глобальну проблему війни треба вирішувати разом. Валентина Михайлівна, повертаючись ще раз до реформувань, ось нині ми бачимо, наскільки важко йде реформа з децентралізації влади. Ви, як ніхто, можливо, це можете спостерігати так, зсередини всього процесу. Я не думаю, що лише війна є таким гальмуючим моментом в цій ситуації. Звичайно. Я вже вам сказала і підкреслила те, що якщо ця влада прийшла і розуміє, що їй треба робити реформи, значить, реформи ці мають здійснюватися логічно. Не таким, знаєте, категоричністю такою. От сказали об'єднуватися, значить, треба об'єднуватися. Людей до цього треба готувати, в першу чергу, психологічно, пояснити їм. Зараз уже процес пішов. Ми дали можливість за ось цих кілька місяців, щоб громади між собою почали обговорювати і усвідомлювати, чи окремішно може жити оте бідне село, де немає роботи, де немає інфраструктури, де вже немає школи, де немає садочка, чи виживе воно саме. І от саме ті села зараз починають розуміти і тягнутися до сильніших. І слава Богу, що сильніші, представники сильніших сіл, тим більше економічно, я маю на увазі, спроможних, там сільські голови є свідомі цього процесу. Бо є ж багато сільських голів, які просто почувають себе князьками і не хочуть об'єднуватися. От їм добре сьогодні, їхній громаді. Є копійка у бюджеті, певна. І для чого там той баласт ще якесь бідне село? Тобто тут розуміння треба громади, що випробовує наш час і випробовує, власне, різними абсолютно заходами. Але чого не відбувається так і активне це об'єднання, послухайте. Ну, якщо ми, як місцева влада, зробили зараз все від нас залежне, зробили, ну, провели певну інформаційну роботу, прийняли на сесії обласної ради, затвердили перспективні плани об'єднань,
То чого до цих пір Кабінет міністрів не затвердив ці перспективні плани з тим, щоби зараз громада, знову ж таки, їх обговорила і остаточно прийняла рішення, так, ми хочемо об'єднуватися. Розумієте? Оце є гальмо, що кинули клич, так, але тим не менше, власне, самі не тримають відповідальності перед, за свої слова і взагалі перед громадою. Тому в нас самих ще багато проблем. І, знаєте, сильний той, хто може зрозуміти свої проблеми, свої комплекси і намагається їх виправляти, розуміючи оцей час, розуміючи, за що гинуть люди, бо перед тими хлопцями відповідальність треба тримати кожному. Буде час, вони повертатимуться активно, от, і треба буде тримати перед ними відповідь, що ти тут зробив, коли ми ризикували своїм життям там. Це важливо. Валентина Михайлівна, от ми сьогодні відзначаємо 24-ту річницю Незалежності. Напередодні точилися суперечки. Яким чином треба святкувати цю подію? Чи потрібні якісь урочистості, паради, концерти? От яке ваше бачення, все ж таки, як ми сьогодні маємо відзначати День Незалежності? Якщо чесно, так як людина, як громадянка, я скажу, що от для мене особисто я відчуваю, що трохи ризиковано зараз збирати якісь такі публічні заходи з метою запобігання всяким провокаціям. Тому що, знаєте, подивіться, як уже із Західної України почали заходити вороги. І зовнішні, і внутрішні з'являються, щоб розхитати ситуацію всередини. Не дай Боже, може бути все. З іншого боку, я не думаю, що повинна бути ота помпезність, про яку ми до цього, сьогодні навіть говорили, оця шароварщина, оце показне щось, так? Це треба, щоб були такі заходи, які ненав'язливо давали знання і пізнання своєї історії, заходи, можливо, якісь скромні, які могли би спонукати нас до серйозних роздумів, до аналізу всієї тієї ситуації, що відбулася і що відбувається. Розумієте? Тому не можна сказати, що абсолютно для людей треба свято, з одного боку, треба, власне, спілкування, так? Але показне, помпезне – не час. Тому, але і життя продовжується. З іншого боку, життя то продовжується. Ми ж не можемо зараз всіх загнати в депресію, в хати, в свої нагороди і все. Ми не маємо права, власне, а може це якраз і буде грати негативно вже на самого ворога. Ворог не дремне. Він продовжує запускати нові технології, аби шукати ті наші вразливі місця. Щоб їх підсилювати, так? От. Ви чимало спілкуєтесь з жителями районів нашої області, обласного центру в тому числі. Ось все ж таки для себе якісь висновки зробили. Що сьогодні найбільше турбує людей? Чого вони прагнуть? Знаєте, абсолютно перше питання, аби закінчилася війна. А взагалі-то люди прагнуть спокою. Спокою і гармонії. От, але спокою якого? Спокій буде тоді, коли людина зможе почуватися комфортно і не думати, що сьогодні їй треба щось готувати на вечерю, а нема з чого, бо прийде дитина, там, наприклад, з школи, чи що завтра дитині покласти у ранець, щоб вона не голодна була. Щоб не думала людина, як їй треба заплатити ті комунальні послуги, і бо їй відключать на завтра чи на післязавтра воду чи електроенергію. Це нібито речі житейські, але з цього складається наше життя. Тобто людина має в першу чергу почуватися, що про неї держава дбає.
Про неї дбає влада, яку, в принципі, вона делегувала, які свої, ну, власне, повноваження представляти її інтереси. От коли оце, знаєте, буде нормально із цією економічною стороною, оте духовне, що в нас закладено, воно, мабуть, природньо буде просто собі бажання, що от дбає про мене держава, я люблю цю землю, а значить, я її і буду захищати. От, це речі такі абсолютно природні, тому дуже б хотілося, звичайно, розуміючи, що люди зараз у нас, правда, удвічі-втричі збідніли. І це треба констатувати, і це ми всі бачимо, і совісно перед народом за те, що от вони рахують оці копійки. От, тому, знаєте, хочеться більше, коли будуть ось ці вибори. Знову ж таки, я сама десь за своєю суттю більше, напевне, романтик. Да? Мені хочеться, щоб все-таки люди дивилися на тих, кого обирають, і з них брали чітку відповідь, що вони зробили і для чого їх туди делегували у владу. Тому що не хотілося, щоб продавали голос за тих 200 гривень, потратили їх за один день, буквально за одну мить, а потім знову стогнали. Більше чесних людей треба у владі. І це теж одна із таких головних думок, головних проблем, які ми маємо зараз осмислювати, щоб не робити помилок попередніх. Що би хотіли побажати сьогодні черкащанам? Я хочу побажати всім, абсолютно, щоб ці випробування, які зараз посилає нам час, наше українське сьогодення, пройшли достойно, щоб не ослабно думали не тільки про хліб насущний, це важливо, а думали про те, що яку ми землю залишимо дітям нашим. І думали про те, що обов'язково думали про те, що сьогодні Україна на вістрі духу, на вістрі слова в кожного і на вістрі отої межі. Бути, а чи не бути. Це досить серйозно, це не декларації. Тому бажаю всім нам України у серці справжньої, яку ми переживаємо, яку ми любимо і яку ми не зрадимо. Дякую вам за ці побажання, дякую за участь у програмі. Дякую. Шановні телеглядачі, нагадую, що нашою гостею була Валентина Коваленко, голова Черкаської обласної ради. Ще раз зі святом усіх вас. Наша програма не завершена, ефір ще триватиме, тож передаю слово своїй колезі. Слава Україні! Героям слава!